Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браття і сестри, сьогодні, 7 квітня, наша церква святкує свято Благовіщення при Святій Богородиці. Це свято про те, коли Архангел Гавриїл з'явився Діві Марії, і він їй сповістив величну новину, назвавши її «Благословенна ти між жінками». Уже на початку він засвідчив про те, що її вірність Богові, бажання послужити Богові, воно вже прийнято як святість, як дія, яка під керівництвом Духа Святого може бути здійснена. Але сьогодні я хочу звернути увагу на те, що це не просто лише ось сталося так ту мить, і це одиничний випадок в історії. Ні. Ми знаємо, що Господь з Єгипту, сказано, покликав сина свого. І це має величне значення, тому що народ ізраїльський опинився в Єгипті, і спочатку вони були в добрих обставинах, але потім все змінилося, і їх почали сильно пригнічувати. І перша Пасха пов'язана з тим, що вони вийшли з Єгипту, щоб поклонитися правдивому Богові. Це дуже глибоке значення. Їх у Єгипті нищили і хотіли, щоб всіх осіб, які народжуються мужського роду, хлопчиків, щоб просто не дати їм навіть народитися, або народившись, щоб знищити якось, якусь ваду їм принести, щоб число ізраїльтян зменшилось. І ми знаємо, книга «Вихід», перший розділ, 19-й вірш і далі, там написано про двох жінок, як незвично, власне, звично чути, що нібито жінки пригнічені були колись в суспільстві, але ті дві жінки, які приймали роди, вони спасали синів Ізраїля, новонароджених дітей. І вони навіть трошки неправду говорили фараону, і вони казали, що потім вони приходять, вже народжена дитина серед ізраїльського народу, тому що дуже сильні матері. Отже, ми бачимо, що вони нібито йому брехали, але вони не користувалися, та якби, плодами тої брехні. Вони просто хотіли зберегти життя дітей, життя первенців, тому що бажання людей ізраїльських в той час зливалося з бажанням Божим. Ми знаємо, що знаходиться такий Мойсей, який також був врятований, і після врятування і так далі вся історія. Він іде з народом своїм, щоб поклонитися Богові. Ми знаємо 10 кар в Єгипті. Але вертаючись до теми Благовіщення, ми бачимо діяння тих двох жінок, які приймали роди, це і дуже важна професія. І вона спричинила, що були народжені і спасені такі первенці, які пізніше будуть служити Богові, як Аарон, брат Мойсея, Маріам, сестра Мойсея і так далі. Багато-багато інших пророків. І тепер у Новому Завіті ми бачимо історію Захарії і Єлисавети. Вони були із групи, там було 24 групи левитів, які служили Богові. Вони щотижня мінялися. І Захарія, і Єлисавета, вони були обоє з левитів, з тої групи Авіївої. І саме слово Захарія у єврейській мові означає пам'ятати. Чому саме таке ім'я його, напевно, Господь вибрав? Тому що він пам'ятав обіцянки Божі, і Бог пам'ятає їх. І він пам'ятав, що має послужити його народ, має послужити
діва, тому що Ісая пророк за 750 років приблизно у 7 розділі своєї книги, 14 вірші, він написав, що діва в чреві почне, зачне і народить сина. І ім'я його буде Еммануїл, що означає «з нами Бог». Отже, діва має послужити, і ми знаємо тепер, як це сталося. Значить, Захарія, він виконує свою роль, правдиво він пам'ятає, його жінка Елизабета, Елизабет тає, означає Бет, Бетлегем, якщо ви знаєте, це є дім хліба, а Елізабет, то означає так, якби дім Божий. Вона готова в своїм серці поселити Господа, ідею про Бога в серці уміє. Подумайте, чи ми це робимо, тому що ми знаємо про Біблію, ми знаємо про обіцянки Божі, але чи ми їх виконуємо? Ми хрещені, ми вже є омиті Господом, і ми є ті, яким Господь післав довіру у Духа Святого. Тож, пам'ятаємо, що ми маємо робити. І так вертаюся до першого розділу книги Євангелія Луки, від Луки, 26 вірш. 6-го місяця, після того, як до Захарії, до Єлисавети ангел був післаний, Захарія, ви пам'ятаєте, він вже німий, тому що він пам'ятав, але засумнівався. 6-го місяця ангел Гавриїл був посланий Богом місту в Галилею, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові, на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я же діви було Маріян. Вийшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Ангел відмічає її благоговіння і віру. І це є на основі Духа, діяння Духа Святого. Так святі отці рахують, тому він її вже називає благодатною. Вона має дано їй вже благ багато, і вона хоче ними послужити Богові. «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна тими жінками». І вона стривожилась цим словом, почала роздумувати в собі, що могло би значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла ласку Бога. Ось ти зачнеш у лоні, родиш сина, даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього називеться. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіті, і царюванню його не буде кінця». Отже, ми бачимо цю ідею, царюванню його не буде кінця. Ми знаємо, що Давид був теж помазанником від Бога, тому що Єшуа – це означає Спаситель, а Мешіях або Христос – це означає помазанник. І ми з вами помазані в святій тайні хрещення, пам'ятаємо це. Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ми бачимо, що вона ще нібито думає по-людськи, але ми знаємо, що було сповіщено, що на початку ще, що сім'я жінки зітре голову змія. І це відомо, що з медичної точки зору, що та якби чоловік, значить, він, тому сказано, Авраам родив Ісаака, Ісаак родив Якова і так далі. Це сім'я нібито мужа мала би бути, але ми знаємо, що відбувається спасіння роду людського. Ми бачимо, як Господь, як Він кличе жінок, кличе Єву нову, останню Єву, щоб вона послужила Богові. То, що перша наша праматір не зробила, щоб наша друга праматір це зробила. Ангел відповів їй: «Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе отінить, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий». Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце 6-й місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого б немає неможливого Бога. Пам'ятаємо це, дорогі мої.
Нічого немає неможливого у Бога. Якщо щось стається, воно має припис, лише треба з ним благоговійно по-божому поступити. Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по Твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Так що ми бачимо, що свою святість Христос, Син Божий, не просто бере від Марії, ні. Марія служить йому, а він бере його від Духа Святого. Бо Отець, його воля є, сказано було, що сотворім людину. Хто це говорив? Це є діяння Святої Троїці, як святі отці цьому бачають множину, сотворім. Це було на початку, що прийде час, бо Господь так возлюбив світ, що треба буде спасти ту людину. І він буде спасати через різних людей, пророків, праведників, царів навіть. Але з того спасіння так і не станеться. І тепер Господь, Він, друга особа Святої Троїці, Син Божий, стається людиною. І Марія, вона служить Богові своєю вірою, вона приймає, вона стає тим мостом до неба. Подумайте, тільки це, яка велика роль жінки і яка велика роль людства, взагалі людини у спасінні її, у її спасінні. Отож, це свято Благовіщення, ми повинні в ньому бути вдячні Пречистій Діві Марії, яка проявила таку віру, вдячні святій Єлисаветі так само, яка таїлася 5 місяців, вона була непевною, сказано. 5 – це є число, так якби ще не повне, не 6, ще непевності число. І потім аж вона вийшла серед людей, тому що Господь зняв позор з неї, тому що вони теж хотіли Захара і Єлисавета послужити Богові, але не могли дітей мати. Пам'ятаєте, Захарія – це означає, що він пам'ятав про те, що Бог обіцяв. І якщо він пам'ятав, Господь дав йому можливість це вчинити. Якщо ми пам'ятатимемо, то Господь і нам дасть можливість чинити добрі справи, стати послідовниками Христа. Так що сьогодні скажімо: «Нехай буде, Господи, воля Твоя», так як сказала Пречиста Діва Марія. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!